Така красива, щира, щедра, добра і люба душа твоя, моя шкільна подруго, Люба. Вона красенна, душа твоя, добром і теплом горить, вона тебе і молодить. Любов'ю Бог назвав тебе, любов'ю грієш кожного, тому і люблять всі тебе. Нікому, що в житті не відказала, і свою руку помочі завжди подала. Ти в Бога заслужила любов Його і благословення. Свої вітання, щирі, я тобі приношу. Міцне здоров'я і щасливу долю для тебе в Бога я попрошу. Щоби душа твоя все молоділа і цвіла весною. Не тільки навесні, і ми зустрілися з тобою.